Коли на вулиці слизько, ходити варто не поспішаючи. Ноги мають бути злегка розслабленими в колінах, а ступати потрібно на всю ступню. Лікарі радять не тримати руки в кишенях. Це збільшує можливість не тільки падіння, але й важких травм, особливо переломів. Побажання, перш за все, полюбити себе. Ні в якому випадку не спішити, якщо ви навіть і запізнюєтесь. Я думаю, що ціна 5 хвилин вартує ціни вашого здоров'я. Подивитися на взуття, яке ви вибираєте. Постарайтеся в ці дні не ходити на високих підборах. Постарайтеся, подивіться на підошву того взуття, яке ви носите, тому що від цього також залежить ваше здоров'я. Наразі люди найбільше травмуються на сходах підприємств, будинків, каже Тетяна Ганич. Частіше травмуються, звичайно, кінцівки, бувають забої і хребта, і грудної клітки. Але частіше всього кінцівки, це десь процентів 60, тобто верхні, тобто руки і ноги. Не можна сказати, що більше чи що менше. В певній мірі, дивлячись, як людина вміє згрупуватися, як вона падає. Якщо це сталося, будь ласка, не сидіть і не чекайте, що воно заживе. А приходьте в перші години і в перший день, бажано, до травмпункту. Аби зберегти стійкість вожеледицю, медики радять тренувати тіло. Різні вправи на координацію руху та зміцнення вестибулярного апарату допоможуть уберегтися від травм.